Ще одна страшна втрата. Івано-Франківськ у четвер попрощався зі своїм героєм – мешканцем обласного центру Тарасом Ярославовичем Шевченком. Молодшим сержантом 72-ї окремої механізованої бригади, який загинув на Донеччині. У полеглого бійця залишилися син і донька. Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Ці слова у травні 1847 року написав Тарас Григорович Шевченко. Рівно 168 років по тому інший Тарас Шевченко, мешканець Івано-Франківська, захищаючи рідну землю, прийняв свій останній бій і віддав життя за таку милу серцю Україну. Він любив її, він боровся за неї, як і заповідав усім українцям його відомий тезко. Тарас Шевченко звернувся в військкомат як доброволець, але призваний військовим комісаріатом по мобілізації, як положено через військовий комісаріат, в правовому порядку. Був направлений для проходження навчання в 184-й навчальний центр село Старичі Львівської області. Після проходження навчання розподілений в 72-го окремо механізовану бригаду. І вже в складі бригади приймав участь в антитерористичній операції. Він був від березня місяця учасником антитерористичної операції, учасником бойових дій. Тарас був не просто нашим бойовим товаришем, він був прикладом для всіх нас, бо був дуже щирою, відповідальною і хороброю людиною. Навіть смерть Тараса стала прикладом такої мужності, відваги, виклику смерті, виклику небезпеці, бо Тарас загинув на передньому краї, на бойових позиціях, якраз на березі ріки Кальміус, яка відмежовує нас від наших ворогів. Тарасові нещодавно виповнилося 34 роки. Він виростав тут, в Івано-Франківську. Тут усе для нього таке знайоме, кожен куточок, кожна доріжка. Тут одружився, тут з'явилися на світ його дітки Сергійко і Сніжана. Він будував плани на майбутнє, але його життя обірвав агресор, який зі зброєю прийшов на Україну. Виконуючи бойові завдання на передовій, Тарас підірвався на ворожій міні. Для нас, тих, хто буде виконувати свій обов'язок там в лавах бійців 72-ї гвардійської бригади, Тарас завжди залишиться прикладом друга, товариша, патріота і справжнього воїна, захисника нашої України. Якраз про таких людей кажуть героям слава. Слава Тарасу, слава мужнім воїнам, бійцям, які там залишилися, які виконують свій обов'язок і зараз. І слава вам, дорогі франківці, тому що ваші хлопці, ваші воїни ніколи не підводили нас там, на передньому краї. Дякую дуже всім вам і схиляю свою голову перед пам'яттю Тараса. У четвер на плечах побратимів востаннє Тарас Шевченко пройшовся вулицями рідного міста. Поховали героя у Дем'яновому лазі.